Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо універсальну страву. Це цвітна капуста фрі. Нею можна просто сісти і наїстися, як це зробив я. Або ж це може бути навіть чудова закуска до пива. Розбираємо капусту на суцвіття. Рублю їх не дуже великі, щоб встигли приготуватися і не були занадто присмажені. Потрібно збити 1-2 яйця, залежить від кількості капусти. До нього додаю сіль та суміш перців. Також додаю трохи солі та спецій і до борошна. Капусту треба добре обкачати у борошні і зайве струшуємо. Тоді купаємо у яйці. І на сам кінець у панірувальних сухарях. Раджу спершу підготувати всю капусту, тоді починати готувати. У чавунчик лімо багатенько олії. Капусту вкидаємо, коли олія нагріється. Смажимо близько 5-7 хвилин, поки капуста не стане такого золотого кольору. Забираємо на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Коли капуста буде готова, робимо соус. Беремо 100 грам сметани, додаємо чайну ложку діжонської гірчиці і чавимо трохи соку лимона. Мені така капуста фрі дуже сподобалася, тож якщо любите цвітну капусту, то такий варіант обов'язково спробуйте. Смачного!